хотіли написати листа до Діда Мороза, і виявилося, що писати нема куди. Тоді нам довелося придумати пошту Діда Мороза. Про це розповідає автор проекту Олена Павлова. «Укрпошта» долучилася до всеукраїнської акції. Розпочали із Західної України, так як тут раніше починають святкувати. Миколаїв став 11-м містом, куди приїхали чарівники. Новорічний лист, новорічне бажання загадати, побачити Діда Мороза, поспілкуватися, зробити великий автобус, який може подорожувати всією Україною, і об'єднувати схід і захід, об'єднувати тих людей, які, можливо, ніколи один про одного не знали. Найбільша соціальна заслуга проекту полягає в тому, що на святкування можуть приїхати діти із інтернатів, багатодітних сімей, дитячих садочків та шкіл. Ми тут зібрали 55 діток, це дітки неблагополучних сімей, дітки-сироти. Знаєте, щоб було таке новогоднє настроєння, нам всім було добре, весело. Тому дуже хороша ініціатива «Укрпочти» Ніколаївської. Ми з удовольствием приймаємо участь. Аби написати листа Діду Морозу, потрібно лише взяти конверт, вкласти у нього свій лист, наклеїти марку і вкинути у поштову скриньку. Або здати у будь-який відділ зв'язку. Ми граємося, там, вірші розказували. Зустрічали Діда Мороза та Снігурочку. Я хочу побажати всім, щоб вони були здорові, щасливі, отримали багато подарунок. Діти разом з гостями провели церемонію урочистого спецпогашення новорічної поштової марки сувенірним штемпелем. Один з екземплярів поштової марки та святкового конверту відтепер зберігатиметься в обласному краєзнавчому музеї. Чем уникальное это спецгашение, это тем, что тираж этой марки, он ограничен. То есть по старой традиции мы отдаем один экземпляр на хранение в музей старофлотских казарм, все остальные мы представляют филателистическую ценность. Протягом місяця Дід Мороз завітає до 24 голов поштампів в усіх обласних центрах, де відбудуться аналогічні свята, а також до прифронтових міст, зокрема Слов'янська та Сєвєродонецька. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.